Андрій Хлопці, не робіть цю провокацію, стойте здесь! Братки, Давай. Скільки можна ждати? До півтора години. Роби коридор. Роби коридор. Роби коридор. Роби коридор. Роби коридор. Роби коридор. Один расчет. Молодцы. Да, братчик? Дай Бог здоровья, парень. Слава Христу Украине. Так, да, смотрите. Мы им пока не поставили.
Покажи документ. Комбата є. А може блін провокат? Покажи документ. Мужики, тут є молоді провокатори. Покажи документ, що ти приїздив, що ти там будеш. Покажи документ. Меняйте кабинет министра. Меняйте кабинет министра. Іван, вийди сюди. О, Сашка, скажи, блядь. Що там говорить, без шуфрива на шунету говорить? Що там? Що там говорить? Не вольна. Смотришь, как тебе? Блядь, пизды ты нахуй. Да едет сюда, блядь. Я то Юрку! Перша година вечав. Ну, от іменно. Це спеціально тягнуть крім особи. Хлопці, буде треба комусь? Так. Давай, пускай нас туди і пішли сюди. Ганьба! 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 Ганьба!
работали закон. У меня не было много времени. Не говорим в 2 часа, выполнение закона, это разговор не идет. Давайте Я не защищаю его, бля, я защищаю.
Ну что, меня все слышат? Не все видят, это не так страшно. По-перше, для тих, хто хоче українською мовою, будь ласочка. По-друге, коли ви хотіли, щоб вам хтось вийшов, я вийшов до вас. Потім ми домовились, що йдуть по вашу групу перемовників наверх і там спілкуються. Ви бачили, що вони пішли наверх? Пішли з вашими лідерами, там спілкуються і зараз йдуть перемовини. Вони виказують, що вони хочуть. Я хочу сказати, ви хочете за таймінг, за 10 хвилин все домовитись? Я в це не вірю. Ви хочете, щоб я вам це пообіцяв? Я не буду це обіцяти. Тепер, далі.
Далі, якщо ви хочете гвалтувати, ви можете валати все, що завгодно. Я буду з вами стояти, слухати вас, але конструктиву не буде. Там зараз хочуть домовитись. Домовитись для того, щоб жоден українець не лупав пику іншому українцю. Щоб хлопці, які стоять там під присягою, жодного з вас не турбували, а ви їх не трогали. І я хочу сказати, почекайте, послухайте. Головне тут таке, зараз закінчаться перемовини. Ваші представники спустяться до вас, розповідять вам все, що про що вони домовились. Після того ви зможете прийняти для себе рішення. Але, щоб ви розуміли, там наверху все знають про те, що тут відбувається. Я залишився тут як гарант того, що вас чують, про вас не забули. Але коли я бачу там, коли п'яні в говно штовхаються, орють матом і намагаються провокувати, то я можу сказати 100% до тих, хто розумні, дійдуть. Це дискредитує вас. І ще одне. Ви самі собі відповісте, що ви хочете, що ви бажаєте. Покричати чи отримати бажане? Бажане чи кричати? Ще раз, бажано чи кричати? Тоді поводьтесь як люди і отримайте те, що ви хочете отримати. Чекайте. Ще раз кажу, я не піду. Зараз повернуться ваші представники, які закінчать перемови з керівництвом Верховної Ради. Хоча я вам вже казав, вам потрібно йти до Кабміну. Після того, я сподіваюся, ви зрозумієте, що треба робити. Дякую. Кабмін приходи! Шановні присутні, хвилинку уваги. Обстановка напружена. Але я хочу дати відповідь Бориславу і всім тим, хто провокує ситуацію. Пане Борислав, серед нас дуже багато провокативної сили. І це виявлено при тому, коли люди пішли до стін Верховної Ради. Я провів для себе власне розслідування і підійшов до тих солдатів, які постраждали. Ні один афганець не може підняти руку на бійця строкового К, на бійця строкової служби. Сьогодні трапилось так. Дякую за підтримку. Сьогодні трапилось так, що я запитую одного, другого, третього. Ти учасник бойових дій, покажи посвідчення. Він навіть не може сказати, де він служив. Значить, це серед нас є провокативна сила, яка дестабілізує цю обстановку. Це п'яні люди, які прийшли сюди. Я бачив молодика, який менше 40 років, він не міг служити в Афганістані. І сьогодні їх, коли я до нього звернувся, він зник. Я його не можу знайти серед маси. Тому винити нас в тому, що хтось прийшов п'яний сюди. Ні. Так, є люди підвипивші, але всі адекватно ведуть себе. Афганці не зап'ятнені ні в яких ситуаціях, коли можна сказати, що це люди, які втратили своє людську гідність. І я звертаюся до цих бійців. Простіть, будь ласка, що ви в такій ситуації опинилися. Але це рука не афганця на вас піднялася. Не ми били вас ногами. Дякую. Хай не ховаються за тих людей. Вони вішають лапшу. Та не рване там. Вот сейчас выступал. Причем, а кто? Борислав Береза вернувся до входу Верховної Ради. Бачимо, причина діалогу присутня, але вже вони не особливо спілкуються з мітингуючими, враховуючи напружену ситуацію. Хоча представники
ветеранів Афганістану заявляють, що вони ніколи не піднімуть цю руку протизаконно на людей, на інших представників силових відомств. У нас язики обтусували. Те ж саме було. Півтора місяця. Ну, а що вони зробили за ті півтора місяця, блядь? Два слова дозволили. Ага, так. Півтора місяця. Я знаю, що... Під Верховною Радою, нагадаю, сюди прийшли представники, прийшли ветерани Афганістану, прийшли чорнобильці, прийшли також шахтарі. Я маю зазначити, що це шахтарі західних областей, це Львівська та Волинська області в основному. До речі, маю сказати, що сьогодні у Верховній Раді бачив ось, наприклад, шахтар. Бачив у Верховній Раді пані Наталю Королевську, яку не часто можна побачити в кулуарах сьогодні. Вона багато була там присутня. Нагадаємо, розслідувачі пов'язують її з бізнесом на з вугільним бізнесом на заході України. Із народних депутатів сьогодні кілька виходили під Верховну Раду. Зокрема, однією з перших вийшла Ірина Геращенко, віце-спікер парламенту. На развитие, на дотации, то есть у нас курточки стали сами. Нет прокрутки, нет лавы, нет лавы, нет добычи, нет добычи, нет вести на содержание. Вы требуете, чтобы внесли в бюджет этот финансирование? Мы работаем, да, государство, получается, мы государство работаем, а ответ им по себестоимости потом ваш уголь выйдет дешевле, чем его покупать где-то за рубежом. Они поддерживают рабочие места. Мы хотим, чтобы работали наши шахты, наши семьи. А по себестоимости этот уголь, он получается дешевле, чем, выйдет дешевле, чем на тех же частных шахтах или нет? Частные они и так покупают. Частный вот Ренат Ахметов берет на своих шахтах, на его собственных, он берет этот уголь, обрабатывает на своих ЦОЗах и отправляет на свои энергетические электростанции. Вот. Что делает государство? Оно могло бы делать то же самое. Оно закупает остатки, что есть у Рената Ахметова, тех, что своими силами государство предприятие. Заработано, им не хватает, они докупают его за рубежом. Зачем это делать, когда можно вложиться, дотировать, развить свое, дотацию, вложивать какое-то госпредприятие, дать работу нам. Нас обеспечит работой и зарплатой. И самим не быть в накладе и иметь свой уголь в Украине. Зачем покупать за рубежом? Это выйдет все равно дешевле. А скажите, а какие-то, каким шахтам не выплачивается?
Названия шахт? Да, названия. Украина, Раховская, Батилеревская и 1-3 на Ватовская. Но это Посередовская ступ, а Селидовская. Это наше объединение. Вот еще люди приехали. Тоже шахт. Со всей Украины, да? Именно государство. То есть в других регионах такая же самая проблема, да? Да, да. Дотации нет. Сейчас просто не внесли бюджет. На оборудование, на расходные материалы. Все это нужно на шахте. Так же, как машину нужно масло, машину нужно фильтра. Вот так же самое, только большому предприятию нужны какие-то вспомогательные материалы, чтобы добывать. Все. Понятно, спасибо большое. Борислав Береза до сих пір намагається гамувати протестуючих і, очевидно, очікують на результат бронь всередині Верховної Ради. Можете зазначити, що поки я був присутній у Верховній Раді, зараз не можу, там розглядалися культурні законопроекти. Сьогодні день культури у Верховній Раді. Презентував їхній автор Леонід Княжицький, Народний фронт. І на той момент особливо нічого у Верховній Раді, тому на сесійному залі не говорили про те, що назовні зібрано мітинг, що назовні відбуваються власне ці події. Це було десь із півгодини тому, 40 хвилин тому. Можливо, таки щось змінилося усередині Ради, якщо дійсно йдуть перемовини. А скоріше все вони йдуть, тому що дуже часто то Ірина Геращенко, то Андрій Парубій відлучаються від президіуму Верховної Ради і кудись йдуть. Я так розумію, що кімнату нарад чи десь власне відходять і не є завжди присутніми на своєму робочому місці. Відповідно, можливо йдуть переговори. Почав накрапляти дощ. До слова, менше стало мітингувальників. Можливо, десь дійшли ці погоди. Так, хоч і не я скажу. Бачимо, не всі учасники мітингу, навіть ще спілкуються з пресою, виходять з пресою представляти. Грушевського, тому що вулиця Грушевського була вранці заблокована, по ній приїхати не можна було. Її заблокували ветерани Афганістану.
Щоправда, спочатку спершу почали пропускати машини народних депутатів, а потім і всі інші, тому що мітинг безпосередньо переключився на Верховну Раду. Бачите, біля Верховної Ради все ще перебуває Борислав Береза. Він отримав дзвінок. Чи сам когось, судячи з усього, набирає, передзвонює. Наразі ані зайти, ані вийти з Верховної Ради неможливо. Можуть це зробити тільки народні депутати. Їм перешкоджати ніхто не має права. Я з таких повинуюсь, білий господин, а не викричать, депутати не сюди, він та пішов. А де їх піймати? Де їх ще піймати? Ви спробуйте у нас Усова в Кривбасі піймати, він тікає, гни. Ви спробуйте інші депутати. Зайдіть, пожалуйста, побачите, хто там є чи немає. Там немає їх нікого, вони давно потікали. Ну що ці люди от нас ховають? Їх немає нікого там. Оце одного дурачка сюди випустили, щоб тільки... Ну, щоб ноги в нього обтерли, да і все. Вони йому сьогодні виставляться. Отже, знову починається конфлікт. Бачимо, що Борислав Береза дуже жестикулює активно. Тут якісь перемовини. А можливо після того, як він розповнить кудись, то є якийсь результат. Де вони появляються? Вони спускаються вниз. Тут же написано, спускаються вниз 7 місяців. Зараз йдуть сюди перед вами. Паузу. Ірина Геращенко, віце-спікер, зараз має спуститися до відповідачі. Начальник уводня же перед перемогою.
Дочекаємось зараз, мабуть, Ірини Геращенко. Діти будуть дитини! Вони звідти, вони не хочуть, йду через коридор. Зараз йду, діти! Коридор дайте! Ірина Геращенко підходить на площу Конституції. А де заяча губа? То вийшли? Грошенко. Два, один, два. Шановні брати і сестри, да. Ну, відбулася непроста розмова. Я скажу так, чисто відверто, що прийти і сказати, що ми тут тільки що от вирішили щось отак, от, я б збрехав. Брехати я вам ніколи не брехав і не буду. Але, навішана конкретна робота буквально з завтрашнього дня в комітетах Верховної Ради по всім нашим нагальним питанням. Я не можу вам знову таки обіцяти, що післязавтра все буде вирішено. Не можу. І не можу. Але те, що ми будемо працювати, це я вам слово даю. От. Більше, тихо, хлопці. Я розумію, що всі не уявляєте, як я урекався. От. Значить, я даю слово Ірині Геращенко, перший заступник голови Верховної Ради. Вона розкаже про той план, який ми намітили. Реальної роботи. Ми вже і чули. Я даю слово. Якщо не буде виконуватись, пацани, знайду гроші свисну, ну, знову приїдемо. А де порубі? Це я клянуся. Де порубі? Дякую. Де ви? Дорогі друзі, дорогі друзі, прошу, дозвольте. Дорогі друзі, мені трошки важко говорити про наш план так, щоб всі почули. І я, по-перше, хочу подякувати всіх присутніх тут, що сьогодні нам вдалося провести цю розмову, дуже важливу для влади, для суспільства. І ми з вами показали цивілізовану розмову. А де ви раніше були? Біля парламенту стоять такі самі військові, як і ви, наші діти. І я дякую вам, що обійшлося без провокацій. Дякую. Також я перепрошую, я знаю, що сьогодні було хтось газ розпилив, я за це перепрошую. Це неправильно. Звичайно, ми всі маємо розмовляти без газу один з одним і нормально. Тепер,
Я хочу сказати вам, що від імені Верховної Ради України, я як перший заступник голови Верховної Ради України зустрілася з усіма категоріями тих шановних сьогодні мітингуючих, які прийшли до парламенту. Це і наші шановні ветерани Афганістану. І я кланяюся вам, що серед вас є багато тих, хто потім стояли і на Майдані, і є героями АТО. Дякую вам за це. Друге, серед вас були чорнобильці також. Ми зустрілися з лідерами чорнобильських організацій. І також дякую, що і серед цих людей, які постраждали багато років від найстрашнішої катастрофи, є люди, які долучилися сьогодні до розбудови України. Також були серед присутніх на цій зустрічі були військові пенсіонери. І також були на цій зустрічі наші герої АТО, які представляли так само ветеранські організації. Серед учасників зустрічі від парламенту були і я, як перший заступник голови Верховної Ради, але так само лідери найбільших фракцій і депутати. Ми прочитали всі ваші вимоги, і з більшістю з них, звичайно, погоджуємося. Перше, очевидно, що влада має бути відкритою в першу чергу до спілкування. Ми домовились про наступне. Отак я покроково вам розкажу. І я би хотіла, щоб ми з повагою це почули, тому що, ну, очевидно, що ми маємо в першу чергу виконувати те, про що ми домовилися. Перше, зараз... Дорогенькі, я ж розповідаю ж те, що ми повинні виконувати. Перше, зараз я візьму слово в Верховній Раді, 3 хвилини, я якраз розповідаю, і розповімо про ваші вимоги. Перше, що ви вважаєте, що уряд має виступити зі своїм звітом. Друге, що є така вимога зустрічі з профільними міністрами, це міністр соцполітики і виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. Друге, було названо низка соціальних питань, які, звичайно, є комплексними для вирішення уряду і парламенту. І вже завтра відбудеться така фахова розмова в профільному комітеті з питань ветеранів, куди будуть запрошені лідери ветеранських організацій, в тому числі і афганських організацій. Туди прийдуть міністри для того, щоб пройтись, тому що зараз, цю хвилину, очевидно, що відповіді на питання монетизації, там, реформи соціальної чи медичної дати неможливо. Але ми маємо тарифи, да, але ми маємо виробити план, що є реалістичним, що можливо закласти в бюджет на 2019 рік, а що є нереалістичним. Я сказала, ганьба – це популізм і брехня, а правда – це не ганьба. Я сказала, перше, що є реалістичним на зараз. Друге, що можна закласти на 2019 рік? Що ви довели до цього? А ганьба брехати, як це робили постійно. А третє, що є нереалістичне? І ми про це теж маємо чесно сказати. Отже, завтра відбудеться така важлива зустріч і розмова в профільному комітеті з питань ветеранів. І я хочу сказати, що я дуже дякую пану Червонопиському і іншим вашим представникам, які сьогодні були на цій зустрічі, вони підготують ці питання, які мають завтра обговоритися. Також дуже важливою є зустріч, і про це просили лідери чорнобильських організацій, з виконуючим обов'язки міністра охорони здоров'я і профільного міністерства Уляною Супрун. Звичайно, ми будемо організовувати таку зустріч, і я так само буду на ній присутня, тому що ми про це сьогодні говорили. Також у п'ятницю у нас традиційно відбувається година запитань до уряду. От сьогодні ми спрямуємо цей запит на уряд з цих ключових питань, які прозвучали: монетизація, інше там питання, тарифи, так, з проханням, щоб в п'ятницю уряд дав відповідь, як він бачить насправді так само відповідь на це питання. Це буде дуже важливо. Не перебивайте, я ж хочу вам розповісти, про що ми домовилися. І також, враховуючи складність питань, також враховуючи те, що я би хотіла, щоб ви також почули всі правду. Дуже багато, знаєте, приходять до вас і говорять: завтра ми дітям морожене, жені цвіти, всім пільги. Це неправда, насправді. Ну ви собі зробили ж! До сьогодні 6% ВВП іде на армію для того, щоб ми захистили нашу країну. Нашу армію. Я хочу дякувати всім, хто лежить в армії, служить. Тому що сьогодні ми маємо іншу армію, ніж 3 роки тому.
ключове, що наша армія сьогодні, вона має іншу форму, вона нагодована вже не волонтерами, а державою. А нам ще треба армію модернізувати. Це дуже важливо. В країні, де сьогодні, в країні запитують, чи хочемо ми зняти свої зарплати. Депутати сьогодні отримують. Я ж розповідаю, відповідаю на всі ваші питання, друзі. Це дуже важливо, що ми спілкуємось, правда? Так. Ви можете не рухати закон? Шановні колеги, абсолютно очевидно, що сьогодні, дорогі колеги, я хочу сказати, що за ці роки я 80 раз була в зоні АТО. І на відміну від дуже багатьох присутніх, в тому числі, ви знаєте, що я там бувала, в тому числі і в армії. І я хочу сказати, що ми багато змінили в армії. Але ви праві, дорогі колеги, в тому, що треба багато змінювати ще. Багато треба нам допомогти сьогодні, щоб армія наша була модернізована, щоб вона мала нову техніку. Корупцію беріть! Менше гребі! Так, дорогі друзі, дивіться, ну вже що ще дуже важливо, в п'ятницю, під час години запитань до уряду, ми сьогодні спрямуємо запит для того, щоб почути уряду питання, як вони бачать вирішення питання монетизації і соціальної. І також ми домовилися, що після цих двох засідань профільних комітетів, де мають бути, ну, послухайте, я ж потім відповім на ваше запитання. Потім, після засідань двох профільних комітетів, ми збираємося також з організаторами сьогодні, з комітетом, які з вами, з усіма. Ну, я думаю, що немає, що вас не довіри до ваших організаторів, до пана Червонописького, до пана Яценка, до інших організаторів, де ми дамо відповідь на ті питання, як ми це бачимо. Шановні колеги, я дуже прошу без. Шановні колеги, 25-го, я вас почула, я мене колишу, дуже хороший слух. Шановні колеги, я переконана, що ви дуже вихована і чемна людина. Я пропоную, щоб ми розбиралися українською мовою без російських крап, викупів і матюків. А тепер питання, а при тому, що 25-го квітня Циганського Новонська, кажіть, ми будемо щасливі. Дуже важливо, 25 квітня ви були біля уряду, сьогодні ви вперше біля парламенту. Ми представники парламенту, добре, і ми вас почули. І ми розказали той план, який ми зараз виробили з вами, з парламентом. Я вас чую завжди. Чую.